Доброго здоров'ячка. Днеска хотів би вам дещо інтересне показати. Є в мене тут така книжечка. Це є «Малий принц», писаний по-лемківськи, тлумачений по-лемківськи, а май конкретно горлицьким варіантом. Хотів би попробувати і маленько почитати на голос, бо зараз вам мушу повісти, що я не знав справно класти наголоси так, як там мають бути, на тот передпослідній склад у слові, та буду читати так, як ми буде виходити. Леонове вертове. Перебачте, діти, že книжку тоту я присвятив дорослому. Мам к тому барс важну причину. Тот дорослий є моїм найліпшим на світі приятелем. Є і друга причина. Тот дорослий поняти може вшитко, аж і дитячі книжки. Мам тіж третю причину. Тот дорослий прибиват у Франції, де терпить голод і холод. Треба го потішити. Якщо тоти причини не старчають, годинем присвятити книжечку дитині, яком колись був мій дорослий приятель. Вшитки, бо дорослі найперше були дітьми. Але мало хто з них о тим пам'ятат. Зміням прото мою дедикацію. Леонове вертове, коли був малим хлопчиком. Kiedy ja mal 6 rokів, взрили їм в книжці о пралісах чудовий образок. Книжка мала наголовок «Правдиве оповідання». А образок представляв гада-давителя, гилдаючого дике звіря. А де копія того рисунку? В книжці було написане «Гад-давитель гилтав свою жертву в цілості і не румегат. Потім се ніяк не може рушати та й спить піврока, покля не стравить ідла». Довгий час думали їм о богатим во всілякі події жить в джунглі. Пак баревним оловком подарилося мені накреслити перший рисунок. Рисунок номер 1. Він так виглядав. Тут є рисунок номер 1. Вказав їм моє майстерне діло дорослим і звідав, це сяго барс боят. Чом би ми ся мали бояти капелюха? Відповіли вони. Та мій рисунок не представляв капелюха, лем давителя, котрий травить слоня. Втовде я нарисував гада зосередину, щоб дорослого не були порозуміти. Їм все треба вшитко об'ясняти. Долов мій рисунок номер 2. Рисунок номер 2. Дорослі поряли мі, щоб більше не рисував гадів-давителів отворених, а не запертих, а радше бим се зайняв географією, історією, математиком і граматиком. В тот спосіб, маючи 6 років, зохабли їм прекрасну малярську кар'єру. Причином неохоти сталася невдача мого рисунку номер 1 і мого рисунку номер 2. Дорослі самі нігде ніч не розуміють, а діти барс мучить необхідність пояснення заєдно вшиткого. Єдже мус було вибирати іншу професію, навчили їмся літати аероплянами. Літали їм по цілим світі, і доправди з географії мали їм вельку хосен. Jednym pizriniem ja odróżniał Chiny od Arizony, a jednym pizriniem ja odróżniał Chiny od Arizony. Takie znania je hosene особливо втовде, keď sa človek stratить вночі. В своїм життю мав я численні стрічі з розмаїтими, поважними людьми. Я був з дорослими довгий час. Призирав їм з увагою, та моє думання у них ніяк се не змінило. Keď їм зустрічав дорослого, котрий се ми явив дакуслем мудрішим, справляв їм експерименти з моїм рисунком номер 1, що їм го фурт носив при собі. Я хотів знати, чи він по правді є особом понятливим. Але дорослий відповідав незмінні. То капелюх. Втовде не радив йому ж з ним веце а не о давителях, а не о пралісах, а не о звіздах. Я хотів тримати рівень мого співбесідника. Говорили ми о бриджу, гольфі, політиці і краватах. А дорослий був рад, що познав такого розумного чоловіка. Красно дякую. Ще пак з вами почитаємо.